Слова заповіт В'ячеслава Чорновола студенти Галицького коледжу, що носить його ім'я, цитують на пам'ять. Бог і Україна понад усе! Ми, студенти, вчимося в нього, нашого Чорновола, чистоти помислів і мужності. Для молодого покоління В'ячеслав Чорновіл – приклад для наслідування і взірець патріотизму. Для старшого і для його побратимів, зокрема, це людина, яка заслуговує, аби її пам'ятали прийдешні покоління. Це була знакова постать в українській історії, я зрозумів це пізніше. Я зрозумів це в 1989 році, коли народився Народний рух України за перебудову. Народний депутат України В'ячеслав Чорновіл був активним політичним діячем, лідером Народного руху України, одним з ініціаторів створення Української гельсінської спілки, а також літературним критиком та публіцистом. В'ячеслав Чорновіл був одним з найяскравіших організаторів та активістів руху шестидесятників, що в 60-ті, 70-ті роки протистояв тоталітарному режимові, виступав за відродження України, її мови, культури, духовності та державного суверенітету. Рух опору шестидесятників виник тоді як продовження руху опору ОУН-УПА. Саме коли вже остаточно затихав опір на Західній Україні, виникає опір шестидесятників, виникає група Лук'яненка, виникає далі шестидесятники. І от той фігурою, як завжди, любий рух вимагає фігури, яка б здатна була десь на рівні інтуїції, на рівні високого інтелекту, відчути потребу часу, відчути ті процеси, і щоб можна було їх направити в те чи інше русло. Однією з таких фігур і був В'ячеслав Чорновіл, вважають його побратими. 25 березня 1999 року В'ячеслава Чорновола не стало. Він загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. На місці загибелі встановлено справжній козацький хрест. Поховано видатного українського державного діяча на центральній алеї Байкового кладовища. У 2000 році йому було присвоєно звання Героя України. Як і вся Україна, громадськість Тернопільщини пам'ятає і пам'ятатиме завжди ту людину, яка посвятила своє життя Україні. Ту людину, яка могла прожити інше життя, як проживали мільйони українців тоді, в ті 60-ті, 70-ті роки, але гострий розум, українська вдача, гени українські пробили своє, і він став дисидентом. Біля барельєфа В'ячеславу Чорноволу у Тернополі відбулась панахида. І попри те, що погода для урочистостей під відкритим небом була не дуже сприятливою через сніг та мороз, людей зібралось чимало.